Є знижки на Пенгерпавір та Герпавір. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла відновлення та догляд від Нівея. Революційний метод лікування раку, відомий як МРНК-терапія, почали застосовувати пацієнтам у лікарні Хаммерсміт на заході Лондона. Цей метод минулого року отримав Нобелівську премію за ефективну боротьбу проти COVID-19. І тепер на його основі створили новий підхід до боротьби з раком, пише The Guardian. Випробування очолює доктор Девід Пінато з Імперського коледжу Лондона. Він проводить оцінку безпечності та ефективності терапії при лікуванні меланоми, раку легенів та інших пухлин. Медики використовують генетичний матеріал, відомий як МРНК. Він, мов би, підсвічує в імунній системі пацієнта загальні маркери пухлин, що допомагає розпізнавати та боротися з раковими клітинами. За словами доктора Девіда Пінато, цей метод дозволяє залучати власну імунну систему пацієнта до боротьби з хворобою. І хоча дослідження все ще перебуває на ранніх стадіях і можуть пройти роки, перш ніж воно стане широкодоступним для пацієнтів. Однак, це є важливою базою нового підходу боротьби зі смертельними хворобами. Крім того, випробування на тваринах були успішними, тож вчені та медики покладають велику надію на новостворену вакцину.